Хмельницькому було 10 визначних подій, і зараз ми будемо по черзі про них згадувати. Одразу скажу, що рейтинг – це ось так він, на нашу думку. Ми про... Ну, такий умовний рейтинг. Умовний рейтинг, так. Тому що десь там, можливо... Важко десь саме назвати цю подію там першим, чи другим, чи там чи третім місцем, а поміняти з іншою. Всі вони важливі, і навіть ті, які в цю десятку не потрапили, насправді вони дуже... Без них наше спортивне життя, наше і нашого міста і області також неможливе. Ну що, давайте одразу подивимося, що у нас на 10-му місці. Отож, на 10-му місці ми все-таки віднесли відкриття нового залу з важкої атлетики у Хмельницькому і чемпіонат України з важкої атлетики, який вперше відбувався в нашому місці. Чемпіонат України, між іншим, на якому розігрувалися перепустки на ліцензійний чемпіонат світу, що відбувався в Сполучених Штатах Америки. Щоправда, у Штатах наші хмельницькі важкоатлети, не лише наші, а наші українські важкоатлети перемог не здобували, зате тут вони тішили різноманітними результатами. Це було відносно нещодавно, я думаю, всі ще пам'ятають цю подію. Ну, що сказати, добре, що є зал, добре, що між іншим приїхали ж сюди фактично найсильніші важкоатлети України. Було дуже багато почесних гостей. Ну і будемо сподіватися, що в цьому залі ще пройде не один чемпіонат України, а можливо якийсь і міжнародний так, турнір. Більше, що умови там відповідають усім критеріям. Тому це так, 10-те місце, це так з перспективою на майбутнє. Звичайно, знову ж таки, хочу сказати, що можливо навіть це і подія номер один, так. Але я думаю, що треба трошечки підтягнути цю подію до результатів саме в Хмельницькому залі. Скільки у нас цього, якщо згадувати, відкрили ось споруд у цьому році? Мені на думку припадає, окрім цього спорткомплексу, ще спорткомплекс «Прикордонник», який відкрили, футзальний, так, спортивний так, зал футзальний. Так. Ну і в Кам'янці-Подільському так само так, відкрили важкоатлетичне. Ну, насправді, на жаль, все. Пальців на одній руці вистачить. Да, ну, добре, що хоч не закривали нічого. Так. Це вже тішить. Давайте подивимося, що у нас на 9-му місці. За цей 2015 рік. На 9-те місце ми все-таки винесли виступ волейбольного клубу «Новатор» в Кубку України. Чому його винесли? Тому що наша команда на першому етапі обіграла дві команди Суперліги і цим самим підтвердила, що вона готова повернутися в еліту українського волейболу. Все ж таки, мабуть, я би це назвав би все якусь таку реанімацію хмельницького волейбольного клубу «Новатор» і з перспективою на наступний рік, що все ж таки нарешті в нас знову сподіваємось на це і бажаємо це всім прихильникам волейболу і керівництвом волейбольного клубу «Новатор». Все ж таки повернеться в Суперлігу. І той результат, який був, якщо не помиляюсь, зараз в 11-му році, коли «Новатор» грав в фіналі Кубка України, став срібним, так, і посів друге місце, отримав право грати в Єврокубках. Ну, на жаль, просто не змогли наші зіграти в Єврокубках, це вже інше питання. А вони перевершать це завдання. Або, як мінімум, здобудуть ще раз його. Ще раз це, так. Але в будь-якому випадку Суперліга – це вже інший рівень. Ми всі прекрасно бачимо, як останній рік хмельничани ходять на екстралігу футзальну. Я думаю, що на Суперлігу волейбольну не менше будуть ходити, не менше буде уваги прикуто до неї. Ну, це все в майбутньому. Це, знову ж таки, таке собі місце на перспективу, але вже на дуже близьку перспективу, віримо в це. Головне, щоб керівництво команди вистачило і бажання, і як куди ж без них грошей. Подивимося, що у нас на 8-му місці в 2015 році. А на 8-му місці ви винесли також нещодавно подію. Це успіх Вадима Разіна, українського хмельницького шахіста, який здобув бронзову нагороду чемпіонату Європи. Чемпіонату Європи, який відбувався у Мінську. Так, у Мінську. Наприкінці року була здобута ця перемога. Власне, про Вадима говорили не лише в Хмельницькому, про нього говорили по всій Україні. Центральні канали знімали нашого шахіста, тому в будь-якому випадку він заслужив на те, аби потрапити в наш рейтинг. Тим більше, що це успіх міжнародного масштабу. Ну, міжєвропейського, але тим не менш. Про людину говорили в Україні, говорили в Європі. Давайте, що у нас на 7-му місці. 7-е місце у нас бокс. Поки у нас Володимир Кличко програвав, хмельницькі боксери перемагали. Денис Лазарєв, хмельницький боксер, дебютував на професійному рингу. Ну, став першим хмельничанином, який приймає участь саме в професійному боксі, професійний боксер, і вже має дві перемоги. Дві перемоги. Це лише, звичайно, початок на профірінгу, але це слово уваги. І побажаємо Денису все ж таки, щоб ми бачили його частіше на рингу з перемогами.
Ну і давай нагадаємо, що першу перемогу він здобув над харків'янином Євгеном Кондратенком. Це був вечір боксу на Київщині. Так. Ну і другу перемогу у Львові над рівнянином Богданом Процишиним. Це, власне, відео цього поєдинку ми якраз бачили. Коли там Денис буде битися наступний? Ну, поки що невідомо. Поки що невідомо, але в будь-якому випадку дві перемоги є, непоганий старт. Всі боксери починають з чогось малого. Хтось починає з внутрішньоукраїнських змагань. Власне, як і Денис. За хмельницького боксера приємно. Давайте подивимося, що у нас на шостому місці. Шосте місце ми згадали Олега Плотницького, хмельницького волейболіста, який, щоправда, заграний за волейбольний клуб «Локомотив», це Харків. Але ми згадали його як волейболіста в пляжному виді цього спорту, тому що цей сезон Олег зі своїм партнером провели на дуже високому рівні, виступали на багатьох міжнародних турнірах серії «Мастерс» і на турніри «Мастерс» у Швейцарії виграли бронзу. І, до речі, чемпіони України з пляжного волейболу разом з партнером. А вже якщо про найсвіжіше, то вчора Харківський «Локомотив», за який, як ти виграв сказав, Кубок грає України з волейболу. Олег Плотницький став володарем Кубка України з волейболу, вже не пляжного. Ось, знову ж таки, як бачимо, є в нас таланти, хоча, можливо, на жаль, вони не в нашому місті зараз, але там, де кращі умови, там вони тренуються, там виступають, але, ну... Ну, я думаю, в наступному році в Олега будуть не менші успіхи і в пляжному волейболі, і в дорослому. Що нам Іван Терещук говорив, що поки що про його повернення в «Новатор» мова не йде. То про те, що, я думаю, це було б непогане підсилення нашої команди в Суперлізі. Так, звичайно. Давайте до п'ятого місця. У нас гаряча п'ятірка розпочинається кращих спортивних подій минулого року. І на це вже екзотика. Це вже екзотика, але тим не менш приємна екзотика, тому що ці хлопці подарували хмельничанам, можливо, екзотичний вид спорту, але вони його зробили і привезли сюди на власному ентузіазмі. Дебют команди з американського футболу «Гладіатори» в чемпіонаті України у вищій лізі. Так, 4 матчі хмельничани програли, але тим не менш, ну, принаймні, наші вболівальники зрозуміли, що цей вид спорту буває не лише в американських фільмах, а його можна й подивитися на наших спортивних аренах. З останніх новин, наскільки я знаю, з Вадимом Барбаруком час від часу спілкуюсь. Це менеджер команди «Гладіатори». Набір проводять, шукають молодих хлопців. Трішки сутужно зараз з екіпіровкою, тому що доводиться її закуповувати в Сполучених Штатах і робити це, як ви розумієте, в іноземній валюті. Враховуючи той стан справ в Україні, зараз це дуже непросто. Але, тим не менш, вони свого бажання не втрачають, продовжують. Наступного року планують і, я думаю, будуть грати знову в чемпіонаті України. І будемо вірити, що будуть перемагати. Ну, а ми будемо знімати, як вони самі говорили, що знімаємо ми їх, як робляться в Америці. Давайте четверте місце. У нас все ближче і ближче розв'язка. І на четверте місце ми винесли наших хмельницьких двох гребців, все-таки Павла Алтухова і Дмитра Янчука. Чому саме Алтухова? Тому що він завоював олімпійську ліцензію. Це, мабуть, найвище досягнення, яке може бути на даний момент. Але перемог у наших веслувальників було дуже багато. Можна згадати чемпіонат Європи, у молодіжний чемпіонат Європи. Дуже багато можна згадати, тому що де вони не приймали участь, завжди високі результати. Так, третє, друге, перше традиційно. Звичайно. І попри те, що хлопці там також скаржились про те, що підтримки фактично ніякої немає. Того вони, відповідно, і захищають честь не тільки Хмельницької області, а ще й Полтавської. Але молодці, вони не приховують того, що вони з Хмельницького, що вони звідси. Вони завжди тільки за, так би мовити, і вони не проти постійно тренуватися тут, так якби були умови. Ось і все. Ну, але принаймні... Що ж, побажаємо вже в наступному році їм перевершити свої досягнення. Я думаю, що є ще куди рости. Ну, найближче досягнення, яке в них може бути, це Олімпійські ігри. Так, в Ріо. Звичайно. Так що будемо вболівати. Так, давайте до третього місця. У нас вже починається гаряча трійка. Ну і на третє місце ми винесли регбійний поєдинок Україна-Польща, тому що вперше у нашому місці відбувався поєдинок рівня національних збірних з ігрового виду спорту. І що найприємніше, українці перемогли в цьому матчі, здобули дуже важливу перемогу над своїми суперниками. І що ще більше приємно, в складі українців грали хмельничани. Гравці, які виступають за регбійний клуб «Хмельницький». Я ось пам'ятаю, що там взагалі була дуже така розширена програма, був і марш вболівальників в той день. І, ну, взагалі... Це була подія, звичайно, так. І от, як ми говорили в цій студії з Олегом Плохотніком, що якби так постійно такі події у нас відбувалися, то було б взагалі чудово.
Веселило. Це було в 15-му році. Будемо сподіватися, що в 16-му регбісти нас ще чимось приємним здивують. Ну і до слова, ще регбійний клуб Хмельницький здобув бронзові нагороди чемпіонату України. Це, я думаю, також з регбі 7 і з регбі 15. Так, в двох видах. Підвидах таких. Друге місце. Ну і друге місце – це, звичайно, вихід «Спортлідера Плюс» в фінал чемпіонату України. Ми ще всі пам'ятаємо ці емоції. Вирішальний пенальті від Олександра Пайдіша і перемога над «Ураганом» в серії пенальті. Ну, це, звичайно, потрібно було пережити. Так, що, власне, і було. Так? Тут якраз от, ми говоримо про вихід до фіналу, не стільки фінал, так, протистояння з «Ураганом». От саме якраз протистояння з «Ураганом», коли все вирішилося в п'ятому матчі. В серії пенальті, ну, це дійсно це були емоції. Ну і це досягнення для всієї футзальної області нашої Хмельницької, тому що, ну, ще жодного разу, як я раніше говорив, єдине, що Кам'янець-Подільська фортеця свого часу була бронзовим призером в першій лізі, але, ну, не грала вище. Так, ну, у нас в еліті ж не було ніколи футзальних команд, лише «Спортлідер». Після декількох сезонів, назвемо їх, не досить далими. Третій сезон «Спортлідера» в екстралізі закінчився тріумфом. Так. Варто відмітити цю команду Віктора Млинця, тому що у нас вже зараз нова команда. Нова команда, нові перспективи, нові гравці, але цих хлопців, які здобували цю перемогу, тому що... Тобто результат є, на який результат рівнятися, і будемо сподіватися, що так само зараз ці молоді хлопці, які грають за «Спортлідер Плюс». Ну, можливо, не в цьому сезоні, але в найближчому майбутньому, тому що і Анатолій Доманський, і Сергій Рибак також не в перший свій рік кар'єри здобули, так, власне, срібні нагороди. Поступово, але, знаєте, всі чекають на те, що ви подаруєте такі ж самі емоції, а можливо, ще й краще в фіналі перемігши, там, я не знаю, харківський «Локомотив». Принаймні, так. Зараз виглядає так, що лише може бути «Локомотив». Так. Ну і давайте до лідера нашого за спортивними подіями за 2015 рік. Ну і на перше місце ми винесли, а таки дійсно найбільш важливу подію для нашої області. Це бронзову нагороду на чемпіонаті світу з легкої атлетики Людмили Оляновської. Чемпіонат світу в Пекіні. Перша нагорода для збірної України. Після спортивної ходьби взагалі ще жодного разу українки не піднімалися на п'єдестал пошани. Ну, а власне, хмельничанка Ярмолищанка в історію легкої атлетики України. Так, ну і це була одна із двох нагород взагалі збірної України на цьому чемпіонаті світу, тому що лише Богдан Бондаренко зміг підтримати, так? Такий не дуже вдалий, можливо, для всієї команди чемпіонат світу. Але для Хмельницької області вже він був вдалим, тому що все ж таки Людмила, яка родом з Ярмолинеччини, твоя землячка, ось вона продемонструвала дуже-дуже серйозний результат, здобула третє. І це при тому, що в Китаї проти китаянок, ну, це щось, мабуть... Ну, вона, власне, цьому... двом китаянкам і поступилася. Ну, але... там було їх Дуже багато. І підтримка, так, все ж таки. Ну, і господар, і зрозуміло. До речі, можливо, саме завдяки цій бронзі зараз розглядається варіант, що наступного року в Києві пройде якийсь серйозний міжнародний вже турнір. Вже сьогодні про це офіційно почали говорити, тому що в Росії там зараз забираються змагання через допінгові скандали, особливо в спортивній ходьбі. Власне, росіяни не виступали і на чемпіонаті світу через допінг-скандали. Так. Ну і зараз мова йде про те, що один із турнірів дійсно відбудеться в нашій столиці. Ну, не в нашому місці. Хотілося б, щоб по Хмельницькому пробігли китаянки і Людмила. Тут би їй було набагато легше перемогти.